Український Мойсей – так у народі називали Андрея Шептицького. Переоцінити значення цієї постаті для історії України важко, кажуть дослідники його життя. Митрополит – благодійник, громадський діяч та просвітитель. Про його досягнення, за словами істориків, можна говорити годинами. Я була вражена широким спектром його діяльності, оскільки його життєвий шлях припав на такий нелегкий період. Це і дві світові війни, це період Голокосту, і період гонінь на церкву. І наскільки ця людина була душею разом зі своїм народом, своєю нацією. Андрей Шептицький на перше місце ставив цінність людського життя, кажуть священнослужителі. Він започаткував та очолив кампанію із переховування євреїв. Неодноразово звертався із листами до радянської влади. Пишучи серед іншого до Берії, він каже, що знаю, що ті посилки, які ми висилаємо на велику Україну, не доходять. Прошу вас, дозвольте тим людям жити. Але, звичайна річ, жоден з тих листів, які він писав до радянської влади, не були взяті до уваги, і почав розпрацьовуватися план по ліквідації митрополита Шептицького. Був агентом Ватикану, співпрацював з фашистами. Це далеко не усі легенди, які про митрополита склала радянська влада. Розвіяти міфи про Андрея Шептицького покликана виставка, що відкрилась у краєзнавчому музеї. Копії документів, світлини, листи надав Інститут національної пам'яті. Я от вчився, да, за радянські часи, і історію України ми практично не вивчали. От. І зараз вважається, ну, особисто для мене, що найбільш повна історія України і Європи. Це він є автором, одним із автором цього 16-томного труда. Батьки знали хорошо Шептицького. Я ж звідти, з Рівщини. Мало розповідали, вони боялися в цей час розповідати. Нас же ж дуже втискали. Нас, якщо щось говорили між собою, то старалися, щоб діти не чули. Андрей Шептицький належав до однієї з найбагатших та найтитулованіших родин Галичини. Тож спонсорував українські культурно-просвітницькі товариства, надавав стипендії молодим митцям. За його ініціативи у Львові був створений Національний музей та Український університет. Греко-католицька церква за 40 років його головування набула найбільшого розквіту. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко, новини, телеканал «Віта».